Здача ЗНО для вступу на 5-й курс та підвищений мінімальний поріг для вступу на більшість спеціальностей – це основні нововведення цьогорічної вступної кампанії до вишів. За словами викладачів та професорів, зовнішнє незалежне оцінювання запровадили для четверокурсників лише на тих спеціальностях, де бажаючих навчатися забагато. Біологія, психологія, менеджмент, готельно-ресторанна справа і туризм. Серед технічних спеціальностей технічного блоку – це комп'ютерні науки, кібербезпека. По ряду цих спеціальностей встановлено мінімальний пороговий бал підвищено по результатам ЗНО і, відповідно, абітурієнти, які не подавали цей пороговий бал, ну, на жаль, на спеціальності ці вже, відповідно, претендувати не можуть. Та після цьогорічної здачі ЗНО чимало студентів не набрали встановленого порогу – необхідних 12 балів. Тому Міністерство освіти України запланувало додаткову сесію для тих, хто хоче отримати ще один шанс. Пройде вона 5 листопада. Та як у такому разі студенти потраплять на навчання майже у кінці навчального семестру, поки що невідомо. Наразі ще не всі організаційні моменти з'ясовані, як і вступними приймальними комісіями вищих навчальних закладів, так і, відповідно, вступники не зовсім розуміють саму процедуру цієї додаткової сесії. Хоча міністерство наказ видало, прописало дату і, відповідно, визначило, що додаткові умови ще будуть визначатися, тому що час до цього у нас є. Нагадаємо, прийом документів на вступ до вишів закінчився 22 липня о 18-й годині, а 26 липня вже стане відомо, хто ж буде навчатися державним коштом. Контрактники дізнаються свої результати 1 серпня. Аліна Мирко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».